Гарячими у прямому сенсі слова видалися ці вихідні для Закарпаття. Так горіло дві машини. Одна з них на Слов'янській набережній неподалік ресторанного комплексу «Уж-Венеція». Відео моменту підпалу автівки дипломата Ігора Діра, який нині викладає в Ужну, оприлюднив журналіст Віталій Глагола. Повідомлення про займання надійшло до поліції о 2:20 ночі 26 січня. За викликом виїхала слідчо-оперативна група, яка з'ясувала, що горить автомобіль марки Mercedes-Benz 2013 року випуску, який належить 49-річному ужгородцю. На даний час визначена правова кваліфікація – це є частина 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження чи знищення майна шляхом підпалу. Призначено ряд експертиз, в ході яких буде з'ясовано, власне, чи дійсно там мав місце підпал і що, власне, трапилося на місці. В той же час встановлюється особа імовірного палія. І вже цієї ночі, 27 січня, приблизно о 3-й годині, поліціянти отримали повідомлення про загорання авто марки BMW X5 на вулиці Високогірній у місті Мукачево. Наразі встановлюються всі обставини інциденту. Крім того, за цей вікенд у краї трапилося 5 ДТП. Одна з них у селищі Ясіня зі смертельними наслідками.